Всім привіт! Я вітаю вас на каналі Дана Дана Арт. Перед тим як почати, я прошу вас підписатися на мій канал і поставити лайк цьому відео. Ну, а сьогодні у нас буде друга частина челенджу Random Creature Design. Давайте ж подивимося, які тварини у нас випадуть. Перемішаю і тепер хай вони самі випадуть. Давайте ж подивимося, що у нас буде. Шаблезубий тигр. Хом'як. Слон. Ну, давайте почнемо. Ну, ось і все. У нас вийшла отака чудова тваринка. Думаю, вона проживала в джунглях і охолоджувала себе своїми вухами, так само, як і слон. Напевно, була б хижаком. На цьому все. Ставте лайк, підписуйтесь на канал Дана Дана Арт. До зустрічі!